Ранок п'ятниці для родини Бершацьких запам'ятається на все життя. Їх будинок, у якому проживає родина із 9 чоловік, серед них неповнолітня дитина, силою захопили невідомі люди. Коли забув кредит в банку, потім банк розсипався. Тому ми отримали, що треба определенную сумму, которую надо оплатить, мы поехали на заработки. Мы только приехали, за нашей спиной, у нас на руках все оригиналы, мы хозяева этого дома, по поддельным документам, по ксерокопиям, перепродали этот дом вместе с магазином. Трьома кусками. Голова родини Сергій Бершацький розповідає, гучна сварка пов'язана із питанням права власності на будинок по вулиці Кольцова, 40. Декілька років тому родина взяла кредит у одному із банків Херсона. Потім він розпався. Не було жодних повідомлень по заборгованості. І лише через 3 роки з'явилася інформація про якийсь борг. Ми виплачували регулярно все. 3 роки назад Західінком банк розсипався. Документи на руках у нас, всі оригінали, але вони сообщили тільки в цьому році, яку суму ми повинні погасити. Ми поки поїхали на заробітки, заробили цю суму, а у нас, виявляється, вже вона не потрібна. Тут вже заломили 80 тисяч доларів, щоб ми повернулися в цей дім. Документи на право власності і ухвалу суду стосовно заборони вчиняти будь-які дії, в тому числі пов'язані з відчуженням, виселенням, користуванням чи володінням будинком, які демонструє Сергій Бершацький, невідомих не зупиняє. Чоловіки нікого не пускають у двір, проте коментувати свої дії на камеру теж відмовляються, закривши ворота та не пускаючи ні родину, ні журналістів. Їду, а после... Не надо так делать, уважаемые. Полиция, здесь злоумышленники. Законним власникам перешкоджають у здійсненні свого права власності, у користуванні своїм майном і проживанні у власному будинку. Документи правостановлюючих документів нам не пред'являють. Пред'являють довіреність лише поліцейським. Ці зйомки були в п'ятницю, сьогодні вже понеділок. Проте, як зазначає адвокат, проблема наразі не вирішена. Вже декілька днів у будинку разом із родиною Бершацьких проживають 2 невідомих чоловіків. Абсолютно ніяких дій, от 3-й день незаконно, підкреслюю, незаконно. 2 осіб перебувають у приміщенні будинку цілодобово. Це за наявності судового рішення про заборону вселятись, заселятись, виселятись. Вчора Сергій Бершацький подав заяву до поліції стосовно незаконного перебування у будинку невідомих осіб. За коментарем ми звернулися до поліції. Начальник Херсонського відділу поліції Олександр Говорун прокоментував ситуацію так. Внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 356 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. В ході досудового розслідування працівниками поліції будуть допитані всі учасники вказаної події, будуть витребувані необхідні документи. І після проведення всіх слідчих дій буде прийнято законне рішення за вказаним кримінальним провадженням. Телеканал «ТВ+» і надалі буде відслідковувати хід подій стосовно цієї справи. Слідкуйте за новинами.